Добрий день, шановні учасники вже третього нашого вебінару. Нагадую, що наш вебінар проходить в рамках проєкту «Психосоціальна допомога у сфері екосистеми психосоціальної допомоги у сфері освіти». Мене звати Оксана Воронкіна, я є координаторкою цього проєкту. Нагадую, що всі посилання на наш проєкт, на посилання на наш ком'юніті ми залишимо одразу у ваших доповідях, там, де ви будете ставити свої запитання. І дуже прошу, щоб ви залишалися до нашого телеграм-каналу, де ми будемо давати саме для вас цікаву інформацію. А сьогодні я хочу представити нашого спікера. Минулого разу ми анонсували, що ми ведемо перемовини з іноземним спікером. Нам це вдалося. Сьогоднішньою нашою спікеркою буде Маі Лешем. Це психологиня Міжнародної гуманітарної організації IsraAID. У неї є досвід надання психологічної допомоги під час війни, оскільки вона представляє ізраїльську організацію, і сьогодні вона поділиться своїми наробками, які ви зможете використовувати у своїй роботі. Тож, будь ласка, Маі Лешем, я надаю вам слово. So you have a word. You can introduce yourself. Yeah, hi. So hi everyone, my name is Maí. I am the Protection and Mental Health and Psychosocial Support Technical Advisor in Emergencies, social worker specializing in early childhood development, and I support our emergency missions globally, focusing on coordinating, managing, and assuring quality of our psychosocial interventions. Доброго дня, мене звуть Маі Лешем, я соціальний робітник, також працюю у сфері проєктів по роботі з біженцями, підтримую проєкти, контролюю їх якість, менеджмент, займаюся менеджментом проєктів, психосоціальний робітник. So you can continue. So, May, you can start the presentation and go on. I'm sorry, 1 second. I'm sorry, my internet connected and I threw out. Є проблеми з інтернетом. Yeah, sorry. No problem. Okay. So, hello everyone, like I said. So I'm going to talk a bit today and share with you a bit on IsraAID's approach to emergencies. Тож я сьогодні поговорю щодо підходів. And why we are focusing on psychosocial support and not only on mental health aspects. Тож я сьогодні поговорю про психологічну підтримку і проєкт, який спеціалізується на надзвичайних ситуаціях. І так, у нас зв'язок обірвався. I'm sorry, could you repeat the last two sentences that you have said? So I'm going to focus on mental health and psychosocial support and a bit on why we focus on psychosocial support in emergencies and not only on the mental health aspects. Окей. Тобто я сьогодні поговорю про ментальне здоров'я і психологічну підтримку, і чому ми спеціалізуємося не тільки на психологічній підтримці, а також психологічній підтримці.
Okay. So I'm going to give you some background of IsraAID, a bit of an understanding what we do. IsraAID is an Israeli-based NGO. We work globally in, as you can see on the map, almost every region. We have programs in Latin America and the Caribbean, Africa, currently in Europe, and also a bit in the Pacific. IsraAID works on two main spheres, which is development programs, which are our long-term programs that you can see with the yellow dots. And additionally, we have our humanitarian aid, which is the emergency programming. Currently, we have active emergencies in Moldova and Ukraine, both as a result of the war in Ukraine. Additionally, we have recently responded to the massive earthquake in Turkey, and have just deployed an emergency team to Malawi in Africa as a result of the cyclone. Тобто зараз я трохи поговорю про нашу організацію і чим вони займаються. Організація називається IsraAID. Ми займаємося наданням психологічної підтримки біженцям, і ви зараз бачите слайд, карту, на якій зображені місця нашої роботи. Синім позначені місця надзвичайних робіт, а жовтим позначені місця робіт, які вже довготривалі, проєктів довготривалі. Сині зараз у нас розгорнуті проєкти на Україні та Молдові через повномасштабне вторгнення в 2022 році. Так, все. Great, thank you. So our emergency cycle at IsraAID has one main objective of humanitarian action, which is to save lives, alleviate suffering, and maintain human dignity during and in the aftermath of man-made or natural disasters. We do this with the underlying intention of also strengthening preparedness and communities' abilities and country abilities to respond to later emergencies. That is what I'm sorry, can't hear you. Окей, я тоді поки перекладу, я не чую спікера, поки перекладу то те, що вже було сказано, і сам слайд. Тобто цілями гуманітарної діяльності місії є спасіння життів, полегшення страждань і збереження людської гідності. Так, ага, зараз зі слайду не видно. Шановні учасники, перепрошуємо за маленькі технічні незручності. Зараз наша спікерка зайде, скоріше за все, проблеми з інтернет-зв'язком. Вона вийшла, вона зараз зайде у... Давайте поки що я за неї, оскільки я також є представником IsraAID. Я перепрошую за Маї, вона зараз у Туреччині у рамках місії кризового реагування на події там, тому перепрошуємо вас за таку ситуацію. Також хочу сказати, оскільки у нас команда поки що не перевантажена штатом, тому наші співробітники так розкидані по всьому світу. Перепрошую. Маї вже підключається. Зараз вона... Hi, sorry, my internet is apparently causing some trouble. Could you please let me screen share again and I will reshare the slide? No. Можна ще раз надати можливість поширити
I give a host. Great, thank you. So please excuse me, everyone. Israel apparently is not great with internet. Okay. So, Evgenia, did you get everything I said, or did you miss anything? So basically, the last time I have heard you, you have been going through the slide. I think the last word I have heard, yeah, to maintain human dignity, and after that, haven't heard anything. I'm sorry. Okay, so I will recap shortly, and really, I apologize deeply. So basically, what I was saying is that in our emergency cycle, we think long-term and we think forward, and that is why we're on some kind of like a pendulum between humanitarian response and development and resilience, because every action that we take in our emergency programming, we think on how it will be able to sustain itself and how the community would be able to sustain it in the long term. Тобто ми не тільки піклуємося про полегшення страждань, збереження людської гідності під час техногенних криз, природних катаклізмів, також наші проекти задумані на довгостроковий період, і наші дії в основному базуються на тому, що ми маємо думати, як саме воно відобразиться в довгостроковій перспективі. So our emergency cycle is basically starting it's supposed to show where we can integrate ourselves in a humanitarian context. Okay, so always we start when there is a humanitarian emergency. And then to that emergency, we respond with immediate relief activities that provide very, very concrete support to basic needs. Тобто зараз ви бачите перед собою таку теорію, зараз скажу, круг кризису, коло кризису, який починається з гуманітарної надзвичайної ситуації, на яку ми відповідаємо миттєвим Зараз буквально секунду. Я б сказала, миттєвою відповіддю відповідаю. Okay. After? So after our immediate relief actions, we take it as an opportunity to understand the context, to understand the communities, to do an initial assessment of the deeper needs. And then that generates government and community buy-in and trust. We try to come in from within the community and with the community rather than on top of. Тобто після миттєвої надання негайної екстреної допомоги ми намагаємося включитися в ситуацію і мати прихильність і довіру уряду та громади, і бути не над громадою, а з громадою. So that trust and that relationship with government, community organizations creates an opportunity to develop a really deep infrastructure of resilience, which is what I was talking about in the slide before, about looking into the future, even though we are in the here and now of emergency response. Підтримка громадськості надає можливість розвивати інфраструктуру глибше, і саме це надає нам можливість дивитися в довгострокову перспективу, незважаючи на те, що це є надзвичайна ситуація. So, to those opportunities that are open for us, we try to respond with a more in-depth programming and coordination at the community level. So we always try to work with communities rather than disconnected from them.
Тобто після цього ми намагаємося поглиблено співпрацювати з саме групами. Наша спеціалізація – це праця з групами, а не бути якось від них відокремленим. So once we do this, the concept behind this is that once you work within the community and in collaboration and partnership with a community, it provides you an opportunity to develop a more resilient community. And in that way, it would reduce the risk and mitigate the negative consequences of future humanitarian emergencies. І як тільки ви починаєте працювати конкретно з групою або громадськістю, спільнотою, з метою підтримки розвитку цієї спільноти, це створює за собою стійку спільноту, яка вже більш готова до відповіді на гуманітарну кризу або надзвичайну ситуацію, що тим самим зменшує ризик цих от негативних наслідків від надзвичайної кризи. A lot of times there are areas where our emergency response is coming as a result of a one-time event. But most times, and the reason that this cycle is very, very relevant to humanitarian aid and to emergency response is that most times the areas in which we work are areas that are disaster prone, meaning they're either areas that are very highly war affected, areas with many displaced people, and areas that are prone to natural disasters such as hurricanes, earthquakes, and typhoons. Тобто, чому це коло, чому цей слайд є надзвичайно актуальним і релевантним до взагалі теми надання психологічної допомоги і допомоги при гуманітарній кризі, тому що в основному якісь надзвичайні ситуації, вони відбуваються не один раз, а вони відбуваються на територіях, які вже у них повторюються ці надзвичайні ситуації, і тому це коло має більший сенс. So this cycle, we conceptualized it and put a title to it that is Crisis as an Opportunity. And we don't see it as an opportunity to, bring into action our mandate and our point of view. We see it as an opportunity to work together with communities to expand theories and expand local toolboxes and different approaches to interventions. And I think that is something that I feel very strongly now with different teams that I'm working with. If certain perceptions of intervention are very mental health oriented or clinically oriented, bringing in more psychosocial aspects is usually a very, very nice complementary tool. Тобто ми бачимо це коло і співробітництво як можливість розширити базу знань, і ця співпраця з іншими спільнотами надає нам можливість розширити нашу базу знань і удосконалити це коло. So in the emergency response timeline, we have a few stages that are the more common stages of emergency. So we have the pre-emergency, which is everything that has happened before. Тобто зараз ми бачимо перед собою таймлайн або графік по часу, який описує, як громадськість відповідає на надзвичайну ситуацію. Ми бачимо перше, самоліве, це час перед надзвичайною ситуацією, що було до надзвичайної ситуації. And then we have the two phases that are more relevant to emergency response, which is the immediate response phase, which is what happens right after the event, the crisis, the hurricane, or any other situation.
Після цього ми бачимо негайну відповідь, яка надається після негайна допомога, негайна відповідь, яка надається після надзвичайної ситуації. Які дії застосовуються? Є нарощення потенціалу, child-friendly space, простір, який дружній до дітей, також розподіл і відповідь, яка базується на діяльності, на діях. So in this phase, we focus mostly, like I said before, on the immediate needs. So we focus on distributions of resilience kits, of sometimes hygiene kits, of non-food items. For example, now in Turkey, we focused a lot on distributions of tents, of blankets, of sleeping bags for all of the people who have been displaced. Additionally, we do capacity building and different workshops with service providers, focusing on psychological first aid tools, on self-care, on burnout prevention, and opening child-friendly spaces, which are immediate response protection mechanisms for children at risk. Тобто, так як це негайна відповідь, ми саме концентруємося тут на саме негайному. Це гігієнічні набори, це палатки, це покривала, це створення просторів, які є дружніми до дітей. Це воркшопи, які саме спеціалізуються на негайній відповіді щодо надзвичайної ситуації. And then we have the second phase of the emergency response, which is more the comprehensive response. This is where we build more in-depth partnerships. We have organizations, government bodies, different institutions that we work with and do a full-scale comprehensive programming to address all of the needs that are imminent now and in the future. So our child-friendly spaces might shift into transitional learning centers as a stepping stone to a back-to-school program, for example. На наступній фазі вже надається вибіркова відповідь. Це якісь структуровані партнерства, які відповідають, які робляться для задоволення нагальних потреб громади. Тобто, наприклад, оці простори, які дружні до дітей, про які я казала на минулому етапі, вони, наприклад, вже переходять як на такі центри перехідного навчання, які мають на меті підготувати, наприклад, назад до школи дітей. And in all of this, our underlying approach is, the goal is to work together with communities and with local institutions to increase their capacities and then promote future resilience. І на меті цього всього стоїть співпраця з спільнотою для того, щоб розвити у них майбутню стійкість до таких надзвичайних ситуацій. So I want to focus a bit on why we talk about psychosocial support and not necessarily mental health interventions. Я хочу зараз поговорити, чому ми спеціалізуємося на психосоціальній підтримці, а не допомоги і не втручання в ментальність. So our approach to psychosocial programming is a community-based approach, and it is derived out of Uri Bronfenbrenner's ecosystem model that I'm sure I'm talking to psychologists, so we're all pretty familiar with. Basically, this model helps us see the individual not only as an individual, but all of the underlying interactions and relationships with the different systems that surround them. Meaning, for example, if I have a child, that child's well-being is not necessarily only dependent on any direct interaction I have with them,
that child's well-being depends on the well-being of his family, his parents, his caregivers at kindergarten, and also different messagings and attitudes in the society. Тобто зараз ми перед собою бачимо, напевно, коло, картинку, яку вже бачили багато психологів, картинка такої системи, яка пояснює, чому саме люди всі між собою пов'язані. І, наприклад, взяти до прикладу дитину. Якщо у дитини є якісь, наприклад, психологічні проблеми, ця картинка пояснює, чому вона може мати якісь проблеми не тільки від прямих якихось відносин, наприклад, з батьками, з вихователями в дитсадочку, а також як впливають на неї інші системи, як впливають на неї інші. Це був приклад з дитиною, тут просто можна побачити повні системи. So, obviously, the psychosocial support programming and intervention is not disconnected from mental health and mental health awareness. The concept is that when you're in an emergency, and an active emergency, it is sometimes very hard and more challenging to do process mental health interventions. And in that way, we try to minimize and prevent later mental health issues by providing immediate psychoeducation and psychosocial support services. In that way, we promote normalization of people's experiences and support different people and communities with with tools on how to cope and strengthening different referral pathways. Тобто психосоціальна підтримка не є надто далекою від тематики ментального здоров'я. Тим, що ми надаємо психосоціальну підтримку, це також впливає і на ментальне здоров'я, тим, що ми її надаємо негайно. Sorry, could you repeat the last two sentences? Last two sentences was that we do psychoeducation and psychosocial support services to normalize experience and support communities and people. And also we work through the community to provide different kinds of coping tools and strengthening referral mechanisms. Тобто ще раз, так, ми працюємо зі спільнотами і надаємо їм необхідні навички для того, щоб справитися з надзвичайними. So, as I said, and I will briefly skim on this, our approach to mental health and psychosocial support in emergencies is a community-based approach. We focus on supporting psychological, emotional, and social well-being of individuals and communities through strengthening different social networks and providing tools for coping. Тобто у IsraAID є підхід у надзвичайних ситуаціях. Цей підхід заключається у тому, що стосується орієнтування на громаду. I'm sorry, could you please turn on the... Yeah, sorry. No problem. Застосовується підхід орієнтування на громаду для підтримки психологічного, емоційного і соціального благополуччя окремих осіб, громад, які були під впливом цього кризису, при зміцненні, вони це роблять шляхом зміцнення соціальних мереж. Yeah, I'm sorry. It's okay. So in emergencies, we have three main areas of work, which is disaster risk reduction, meaning strengthening the community's ability to withstand and respond effectively to future emergencies. And we do this while taking the psychosocial
aspects as a baseline in all of the activities that we do. Тобто є 3 основні напрямки роботи: зменшення ризику стихійних лих і зменшення ризику гендерного насильства та захист. I'm sorry? Okay, Evgenia? Yeah? Yeah. I'm here. Okay, I was lost waiting you for there. you. I suddenly I'm lost sorry. you, so I wasn't sure. Okay. Second area of work is gender-based violence. We do holistic programming on both prevention and response activities. I will say in parentheses as a disclaimer, in emergencies, usually it is a lot more complicated and challenging to work on gender-based violence in a way that goes in line with the humanitarian standards of do no harm. So usually in emergencies, when we touch GBV, which is gender-based violence, we focus more on awareness raising rather than doing a more comprehensive program like we do with children or with emergency preparedness. Зупиняючись на пункті гендерного насильства, Майя зазначила, що під час надзвичайних ситуацій гендерне насильство є набагато більше ускладненішим, ніж у звичайному житті, і тому організація більше базується на тому, щоб підвищувати обізнаність про такі випадки, про те, що це існує, аніж роботу більш конкретно. And our third and actually main area of work is child protection. And the 3 main components of child protection is safeguarding, resilience building in children, and having a holistic and multi-sectoral approach, meaning we do MHPSS and protection interventions, we do health, we provide water and sanitation and hygiene and education, and try to integrate into a more holistic programming. And as I said, our child-friendly spaces and our child protection interventions don't always only aim for working with kids. It's also providing tools and support to parents, caregivers, and teachers. Окей, тобто найголовніший компонент, на якому вони спеціалізуються, це захист дітей, який включає в себе 3 основні компоненти. Це охорона, це базована на стійкості, цілісна допомога. Також ця допомога може включати навіть не особисте залучення, не особиста робота з дітьми, а, наприклад, передавання наборів, гігієнічних наборів для дітей, забезпечення їх освітою і так далі. And the child protection aspect very much connects to the ecological model that basically assumes that a child's emotional, psychosocial, and physical well-being is reliant and affected by the different systems that surround that child. And that is why when we work with kids, we look at a macro level and not necessarily at the micro level. Коли ми працюємо з дітьми, ми також дивимося на макрорівень роботи з дітьми, а не мікрорівень. Тобто ми притримуємося такої думки, що оточення і середовище, в якому росте дитина, дуже впливає на дитину, і тому саме ми більше концентруємося на макрорівні, аніж на мікрорівні роботи. So everything that we talk about and all of the interventions that we do are based on promoting resilience and enhancing resilience. So our approach to resilience
is based on the CART tool. It's an approach that has been developed by Williams and Wilkins that promotes addressing community needs through a process that involves active participation of community members in problem solving. Тобто зараз ми бачимо модель стійкості спільноти. Мая наголосила, що основний принцип допомоги заключається саме в стійкості. Він залучає в себе ресурси, трансформаційний потенціал, власність, кризовий менеджмент і зв'язок та турботу. А також їх допомога направлена на те, щоб залучати і самі спільноти до навчання і надання цієї допомоги, так, щоб будувати. So as you can see, the community resilience model is focused on, it has 5 different pillars that through reading and through the CART approach, we have managed to find the ones that we think are relevant to communities that we have seen and we have worked with, and also added on another one, which is the ownership, that we found was missing, because we felt that having ownership over a program, over an intervention, over yourself and over your community, it really promotes connection, and that in itself promotes community resilience. Тобто зараз ми бачимо ці 5 компонентів, про які я розказала. Sorry, could you repeat the last, before the last 2 sentences, like in the middle of the text? I'm sorry. Yeah, it's okay. I said that the model is based on the 4 pillars of Williams and Wilkins, and then we added the ownership pillar that we found was missing in that model. From our experience, we saw that ownership is something that is very important for community resilience. Тобто спочатку ця модель залучала лише 4 компоненти, тобто кризовий менеджмент, зв'язок та турбота, ресурси та трансформаційний потенціал. Потім ми вирішили додати власність, тому що ми побачили, що цей компонент є важливим для роботи зі спільнотами. So this is a lot of words, but I wanted everyone to be able to see a bit more in detail the different pillars. I will go over them shortly and give some examples also of how this actually comes into play when we're doing programs and interventions. Тобто тут насправді багато слів, але Майя хотіла наголосити і роз'яснити кожен з цих компонентів, які були на минулому слайді, і розказати про них. So the first pillar that we talked about is connection and caring. Connection and caring, basically, it's an understanding that a sense of community and a sense of belonging is strengthened by connections and social relationships. And this is where the psychosocial aspect comes into play, because what we try to do here is strengthen the trust and the commitment and the relatedness of individuals to the community. Тобто перший аспект, зв'язок і турбота, це про розуміння про те, що почуття цього спільноти та приналежності до спільноти, воно зміцнюється шляхом створення взаємних зв'язків між особистістю та громадою, які надаються під час психосоціальної підтримки. Таким чином вони посилюють довіру та прихильність і приналежність до самого до спільноти. Okay, so this connects to our approach because, as I said, IsraAID takes a community-based approach, meaning
all of our planning and all of our implementation of programs and activities is done in a participatory way and involves community members and local stakeholders. Тобто зараз ми переходимо від колонки пояснення до колонки підхід. Цей підхід, підхід про те, щоб залучати всіх учасників спільноти до планування, до оцінки та імплементації самих програм. So examples of activities that we do that promote this pillar are different types of support groups that we sometimes implement in certain programs, child-friendly spaces that are very, very focused on strengthening children's social networks, and different activities in community centers. Тобто приклади таких заходів – це заходи, які зміцнюють зв'язки між соціумами, це групи підтримки, це місця дружні до дітей і це діяльність громадського центру. The next pillar focuses on resources, which basically means all of the different types of resources that the community has, including natural resources, information, human resources, social resources, and financial. Наступний компонент – це ресурси. Він включає в себе природні, фізичні, інформаційні, людські, соціальні та фінансові ресурси. So in our programs, the way this comes, this is actually being, I forgot my word, it's being expressed is through an asset-based approach. So what we do is we try to see what resources are currently available within the community and then work together with them to strengthen those resources. So that would be in a shape of capacity building programs for service providers, distributing resilience kits that have information regarding different coping strategies and referral pathways. Тобто, щодо підходу, вони застосовують підхід, який базується на активах, тобто вже вони концентруються на вже наявних ресурсах, які вже є в спільноті, і намагаються працювати зі спільнотою так, щоб правильно їх використати. Щодо прикладів таких програм, це програма розвитку потенціалу для місцевих постачальників послуг, це розповсюдження наборів стійкості, які включають інформацію про стратегії подолання та стратегії захисту подолання від стихійного лиха. Okay. So the third pillar talks about disaster management, which is everything that we talked about, everything I mentioned before, which is prevention and mitigation of disasters. Тобто наступний компонент – це управління катастрофами, який включає в себе попередження, пом'якшення наслідків катастроф, готовність, відповідь та реагування і відновлення. And in that we promote preparedness, provide tools to respond, and provide tools to start the recovery phase. На цьому етапі ми підготовлюємо інструменти, які дозволять почати фазу відновлення. So our approach to this is a holistic and broad approach to disaster risk management. And we basically focus on what abilities and mechanisms do the communities have in place to prevent and respond to emergencies. So we're talking about community emergency councils, child protection teams, and strengthening different mechanisms that coordinate the emergency response nationally, regionally, and locally.
Щодо підходу, це цілісний та широкий підхід до управління катастрофами. Це спроможність і механізм спільноти для запобігання та реагування на різні надзвичайні ситуації, також ризики захисту дітей та попередження гендерного насильства. Щодо прикладів, це створення громад, це створення рад з надзвичайних ситуацій, це групи з захисту дітей, це робота з громадськими діячами на посилення механізмів, які координуються та реагують на різні ризики. Fourth pillar is transformative potential, and this is talking about the community's abilities to identify collective experiences, analyze them, and manage to assess failures and successes, which in simpler words means that communities have mechanisms to assess the experiences that they had, or the resources also that they have, and also engage in a collective action for change. So it's being more fluid and flexible. Тобто ці 4 компоненти, останній компонент – це потенціал до трансформації. Цей компонент, він про здатність спільнот ідентифікувати та формувати колективний досвід, також оцінювати їхні невдачі та успіхи і брати участь у оцінці та критичному аналізі. Громади мають механізми, щоб не лише оцінювати, а й брати участь в якихось колективних діях. So this connects to our approach by the different programs that we do that actually enhance transformative capacities. So we're talking about strengthening inclusiveness, participation, and connectedness of the different community-based mechanisms and raising awareness. Тобто підхід, яким вони це роблять, це покращений трансформаційний підхід потенціалу громад, урядів, громадських організацій та постачальників послуг. До прикладів відносять діяльність, яка спрямована на посилення інклюзивності, участі, зв'язку різних механізмів, які на основі громади. And the last pillar, which is the pillar that was added when we were working on our approach to community resilience, is ownership. And this is from the assumption that when you promote community ownership, you can enhance the sustainability of programs and promote self-reliance of the communities. And that is actually how, through that channel, we promote resilience. Останній і приєднаний компонент – це власність, право власності. Це про сприяння спільному співтовариству, яке може підвищити стійкість програм та самозабезпеченість громади для того, щоб побудувати свою індивідуальну стійкість. Цей компонент торкається кожного з вище згаданих компонентів, зосереджуючись на сприянні відповідальності, відчутті ефективності та здатності використовувати наявні вже можливі ресурси, які вже є. So our approach to that is just based on the understanding that all of the individuals in the community have a part to play that is impactful and meaningful in the community. And also it is based on the belief that communities
can promote their own well-being and interest, right? It's kind of the concept of I am my best advocate. I know what I need, and if we listen to the needs of the communities, we would be able to promote their resilience that much better. Yeah, you can translate that. Простими словами, цей компонент, він про таку точку зору, що я свій особистий адвокат, і я знаю, що мені робити зі своїми особистими ресурсами. Підхід щодо підходу – це розуміння того, що всі особи та групи в суспільстві відіграють певну роль у тому, щоб зробити це суспільство кращим та сильнішим, а також віра в те, що суспільство має просувати свій власний добробут та інтереси. Щодо прикладів, це створення стратегії виходу з самого початку, це програми розвитку потенціалу для учасників громади, це створення громадських комітетів, які приймають рішення щодо продовження проєктів та участі, і це залучення представників громади до розробки та реалізації. So we do these through a few different actions, which is creating an exit strategy from the beginning, where that exit strategy, its objective is basically to hand over the entire pool of knowledge that has been developed in the program to the local actors. And by this, we do capacity building for actors, we establish community committees, and in general, involving the community in all stages of planning and designing programs. Тобто ці програми, які наводилися в прикладі, вони про те, щоб взяти ці ресурси і передати громаді, і навчити їх працювати з ними. I'm sorry, could you repeat the first sentence? Yeah. So we do this through creating an exit strategy from the beginning, and that the objective of that is actually to be able to have the entire toolbox that we developed for the program handed over to the community, so they would be the ones maintaining and sustaining it. Тобто ті наробки, які вже були розроблені самою організацією, передаються самій спільноті, щоб вони могли доцільніше використовувати свої ресурси, щоб вони могли працювати зі своєю ж власністю за допомогою оцих от наробок, які були створені організацією. So I want to share with you two programs that we did that were focused on mental health and psychosocial support in two very, very different settings. The first one is our response in the Philippines that started in 2021. No, it started in 2020, resulting from COVID-19. And then we arrived again in the Philippines in 2021. So the woman you see in the picture is Gladys. She was our MHPSS specialist in our initial programs and also in our programs today. And I'm going to talk a bit about the response that we did after Typhoon Rai in December of 2021. I don't know if all of you remember it. It was a very, very strong typhoon. It's known in the Philippines as Super Typhoon Odette. It impacted areas in the Philippines that were not prepared for typhoon season, since the typhoon's trajectory has shifted from the regular trajectory of typhoons. Тобто ми маємо дві програми зараз. Я зараз розкажу про дві програми підтримки. Одна з них є в Філіппінах. Спочатку вона почалася ще з ковідом 2019, а зараз продовжується через тайфуни, які відбулися в 2021 році. Тайфун Раї. Вони зайшли на зони Філіппін, які були
які не мали би бути, які не мали би постраждати від тайфунів. Жінка, яку ви бачите на фото, це є одна із наших спеціалістів цієї програми. Так, в принципі, все. Okay. So our program following Super Typhoon Odette was a program focused on providing child protection services and strengthening child protection services in indigenous communities. Just general information, in the Philippines, between 12 and 20% of the population are considered indigenous peoples, and these communities are more in rural areas and have less access to institutionalized social and health services. Тобто ми більше всього на цій програмі концентрувалися на надання захисту дітям, а саме ми спеціалізувалися на потребах корінного населення. Така загальна інформація в Філіппінах. I'm sorry, 20% or 12%? Yeah, between 12 and 20%. Okay. Over 100 different indigenous groups. Між 12 та 20% це групи корінного населення, які мають не такий легкий доступ до ресурсів. І так, програма концентрувалася на дітям у таких групах. So our interventions were twofold. We were focusing on mental health and psychosocial support capacity building, and also on child protection interventions. So everything that I just talked about, I will explain how it comes into effect on the ground through these two examples. Yeah, sorry. No problem. Тобто наша програма була, можна сказати, двосторонньою, вона концентрувалася як на ментальній підтримці, так і на психосоціальній підтримці. І зараз я наведу два приклади. I'm sorry, you have said that you will have some examples. Have some what? Examples or? Yeah. So the examples from the Philippines. Зараз будуть наведені приклади. Yeah. So we partnered up with a local organization called HALT. They're a psychologist organization. And what we did with them was these psychologists would go to the field and go to rural and indigenous communities and provide psychosocial support activities and services to adults and to children. Тобто ми скооперувалися з організацією під назвою ХАТ, це була місцева організація психологів. Скооперувалися ми таким чином, що вони ходили у сільські зони, у сільські території, а навіть на полях, і допомагали дітям, які знаходилися там, і дорослим так само. So when we partnered up with HALT, we decided initially, since a lot of them were volunteers, some of them were psychologists, some social workers, some teachers, we decided to do an MHPSS training, very comprehensive, in-depth 5-day training that we later on continued to support in their field visits. I'm sorry, could you explain the PSS training? It's mental health and psychosocial support training. Також взагалі сама хат-група була дуже різношерстна, там були вчителі, волонтери, психологи. Ми вирішили зробити серед них 5-денний тренінг по наданню психосоціальної допомоги. And to take a more comprehensive approach and more holistic, we also we also utilized the partnership with them to provide water filtration technologies to these areas whose
drinking wells were contaminated with salt water. Щоб зробити наш підхід більш цілісним та комплексним, ми також залучили програму по вдосконаленню води в сільських зонах, фільтрування. In terms of the sustainability and ownership, we handed over the management. We taught the local organization how to maintain the water filtration systems, how to use it, how to fix it if needed. And also we kept in touch with them to do top-up trainings as needs came up from the ground of things that they encountered and felt were not prepared to answer. Ми співпрацювали з місцевими організаціями і вчили їх, як, наприклад, лагодити системи очищення води, як користуватися ними, як фільтрувати воду, надавали їм ці знання для роботи. Today we're still in touch with them. We have been out of the Philippines for about 1 year now, and we're still in touch with them. We're still contacting them about the water filtration programs, and also on different needs that come up from the ground. Ми все ще з ними тримаємо зв'язок, як із Філіппінами, так і з організаціями, які з нами співпрацювали. Ми надаємо їм не тільки знання по тому, як, наприклад, фільтрувати воду і як працюють системи фільтрування води, а також допомагаємо їм, чи можемо. And the second program that we did there is a child protection program focusing on child-friendly spaces. And into that program, we are currently integrating education components, seeing as children have been out of school there for almost 3 years since COVID hit and then the typhoon, and they're still not back to regular functioning. Друга програма, яка була там створена, це програма по захисту дітей. Саме освітній аспект, це був аспект, на якому вони концентрувалися найбільше, тому що з початку коронавірусу, а також через тайфуни, деякі діти не могли потрапити в школу близько 3 років, і навіть зараз у них немає налагодженого чіткого розпорядку і відвідування. So we do these programs through capacity building and ongoing support on a more technical and content level, and also supporting them in integrating psychosocial support aspects into their local curriculum. Could you please repeat the first couple of words? I just... Yeah, that we do this by capacity building for facilitators, teachers, and service providers on child protection issues on MHPSS, and also support them in integrating education, psychosocial components into their education curriculum. Thank you. Тобто це також зробилося нарушення потенціалу серед вчителів, серед персоналу школи. Sorry, the last one. Okay. Yeah, could you repeat the last sentence? Yeah, that we integrate psychosocial components into the educational curriculum. Ми інтегруємо психосоціальні компоненти в розпорядок, навчальний розпорядок, шкільний розпорядок. And the second example that I want to talk briefly about, and it will be very brief because I know I'm kind of pushing time, is our program in Guatemala. And the reason that I really want to share this program with you is because it is a differently oriented program. It is a program that has been done solely within schools, and not as
response to bridge the gap for lack of school? Я також хочу поговорити про програму «Гватемали». Я знаю, що я трохи запізнююсь по часу, але я хочу затронути тему Гватемали, тому що ця програма дуже відрізнялася від філіппінської. So we started our work in Guatemala in 2018 following a volcano eruption. We worked there for a while, mainly on psychosocial support interventions and programming, and did a very successful disaster risk reduction in education program that was endorsed by the Ministry of Education. Ми почали цю програму в 2018 році після виверження вулкану в Фуего, називається вулкан, вибачаю. Так, і ми працювали також зі школами. Could you repeat the last sentence? I'm sorry. Yeah, no problem. That we worked mainly on psychosocial support interventions and programming, and then later on we did a disaster risk reduction in education, which is an emergency preparedness in education program that was endorsed by the Ministry of Education. Тобто спочатку ми концентрувалися на загальному наданні психосоціальної підтримки, потім ми сконцентрувалися на тому, щоб зменшити ризик серед освітньої сфери. Це ми зробили з кооперацією Міністерства освіти, я так розумію, в Гватемалі. Our programs expanded there in 2020 following a hurricane that hit one of the regions. And then what we did was we shifted to a more community-based program that focused on creating model schools in a multi-sectoral approach. What means model schools? Model school, like an example school, like creating a school that is comprehensive and provides support on child protection, on mental health, psychosocial support, on water, and on nutrition. Okay. Спочатку була зроблена робота з корінними спільнотами, які там знаходяться. Потім був застосований багатогалузевий підхід до створення такої собі модельної школи. Модельна школа – це як зразкова школа, яка мала зразкове, наприклад, харчування, стандарти what is WASH? WASH is water, sanitation, and hygiene. Окей. Стандарти щодо гігієни води. Так, оце все. Yeah. So we worked in 26 schools where we trained 450 teachers and established protection committees within each schools. These committees were actually focal points who would be able to identify and refer children who are under any type of risk. Ми працювали в 26 школах і зробили тренінг 450 вчителям. Чому вони саме вчилися? Вони вчилися помічати дітей та також працювати над превентивно з тими дітьми, які могли би бути більш залучені до ризику. Тобто вчителі мали би помічати дітей та допомагати дітям, які мають більше факторів ризику. We're also working currently with the teachers and closely with the Ministry of Education on strengthening their knowledge and capacities on social emotional learning. So we're doing a training and a company program for the teachers there. Наразі ми працюємо з школами над створенням комітетів з захисту, тісно співпрацюємо з Міністерством освіти, а також програмами навчання та супроводу для вчителів.
The reason that actually Guatemala was a very important example for me to provide is because I think it shows very well first of all, the ecological system approach, meaning we worked with the teachers, we provided them the tools, but we indirectly impacted 9,000 children and promoted their well-being. Чому я думаю, що приклад з Гватемалою є доволі таки важливим для наведення, тому що саме він показує, як ми працювали з вчителями і як це допомогло 9 тисячам дітей. And additionally, it shows the importance of integrating the psychosocial approach and point of view into interventions and having it, the psychosocial side and the mental health side as complementary rather than contradicting. We provided tools that, these teachers, they're not therapists, they're not psychologists, but they do have daily interactions with children who are undergoing very, very stressful events. And the fact that these teachers now have tools to help with emotional regulation and to provide psychological first aid, it just promotes the resilience and the coping strategies of the kids in all of these schools. Тобто в цій програмі був ідеально показаний підхід екологічний системний підхід, а також психосоціальний підхід. Те, що вони працювали з вчителями, було доволі показовим. Вони не психологи і не спеціалізовані робітники, не на психології спеціалізовані, мається на увазі. Але вони постійно є в контакті з дітьми кожного дня, і це дійсно допомагає. Yeah, and those are my two examples, and thank you everyone who was listening. I will say that I'm sorry I took a bit more of the time that was planned. And thank you. Всім дякую. Вибачте за те, що зайняла трохи більше часу. Так, всім дякую за те, що дали мені виступ. Dear Mayi, thank you very much for your report and thank you for experience of your organization. It was my pleasure. Thank you for having me. Ну, а ми продовжуємо. Зараз наша експертка Юлія Загарницька надасть відповіді на ті запитання, які ви залишили в нашому телеграм-каналі проєкту. І нагадую, що Юлія є психологинею, консультанткою з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, тренеркою Міжнародної короткострокової програми СЕТА. Тож, Юлія, будь ласка, запрошую вас до слова. Скажіть, будь ласка, а про ролики психологічної підтримки зараз я говорю чи пізніше? Так, можна зараз. Можна зараз? Угу, добре. Доброго дня, шановні учасники. Пам'ятаєте, ми вже з вами починали таку презентацію роликів для підтримки психічного здоров'я, які нам презентували Олена Адамова та Дмитро Карпачов. І я хочу продовжити також знайомити вас і далі з вправами, які вони нам представляють. Отже, у 19-й вправі вона називається «Пити воду дрібними ковтками». Вона допомагає нам зняти напругу тілесну і психологічну як у дітей, так і у дорослих. Наступна вправа пропонується, називається «Лінива кішка», і цей образ допомагає утримувати задоволення від життя в будь-яких життєвих обставинах. В цій вправі ми вчимося робити це разом з кішкою. За допомогою тілесних вправ ми також знижуємо рівень напруги. Наступна вправа – це вправа для зняття напруги у м'язах, де за допомогою образу їжачка або черепахи ми чергуємо то розслаблення, то напруження. І трохи якось стишуємося від нашого швидкого ритму життя. І ця вправа гарно підходить для групи дітей. Наступна вправа – це
поза дитини. Вона допомагає нам пригадати безпечне, спокійне місце, яким було для нас бути в животі у мами. Ця вправа наповнює спокоєм, а серце – любов'ю. Наступна вправа називається повітряна куля. Це також з серії дихальних вправ, які нам пропонує Дмитро. І вона допомагає заземлитись і заспокоїтись. Наступна вправа – дзеркало. Вона підходить і для дітей, і для дорослих, і допомагає трансформації свого світосприйняття. Вона допомагає нам дати собі те, чого нам не дали інші люди. Допомагає прийняти себе, полюбити себе, вчитися бути опорою самому собі. Особливо в наш час, коли нам не завжди ті, хто поруч, можуть дати підтримку. Не завжди взагалі хтось є поруч. Тому нам дуже важливо вчитися і саме вчитися надавати підтримку самому собі, бо це дуже важливо. Далі йде вправа насичення енергією, коли робимо глибокий вдих носом і короткий видих ртом. Це такий цикл вправ, які мають або видих довший, або навпаки він коротший за вдих. Тому там, де видих коротший, він нас бадьорить, а там, де він довший, то таке дихання нас заспокоює. Потім також йде вправа безпечне місце, вона допомагає під час стресу знайти свій внутрішній ресурс, заспокоїтися і відновити відчуття спокою та гармонії. Наступна вправа – повне дихання. Так як часто ми дихаємо поверхнево, то ця вправа вчить нас дихати на повні груди. Потім йде вправа заземлення, яка допомагає знизити рівень стресу, і за допомогою того, щоб переключити увагу зі стресу на тіло, а це нам, в свою чергу, допомагає заспокоїтися. Потім йде вправа вдих протягом 3 секунд, і вона буде корисною, якщо ви сердитеся або злитесь, і ця вправа допоможе заспокоїтися. Наступна вправа – спираємося на стіну. Це також вправа на заземлення, яка допоможе заспокоїтися під час стресу та укріпити таку внутрішню опору на себе. Наступна вправа – стиснути кулаки, яка допомагає зняти напругу. Далі йде вправа дерево. Там пропонується вона як вправа для дітей, коли багато є тривоги, втоми чи суму. Але, на мою думку, така вправа буде корисною і для дорослих, і для дітей, тому що саме вона допомагає нам усвідомити свої сильні і слабкі сторони, побачити, де я можу взяти ресурс. Потім йде вправа пружини, також вона на напруження і розслаблення, що допомагає зняти напругу. Наступна вправа – слова. Вона допомагає позбутися від накопиченого внутрішнього негативу за допомогою води. Ми всі про це колись чули, але рідко користуємося цим методом. Тож варто нагадати його собі та використовувати. Далі вправа м'язи шиї. Ця вправа також допоможе зняти зайву напругу. В житті ми часто маємо багато напруги в нашому саме такому плечовому поясі, тому що ми ніби як несемо свої життєві тягарі на своїх плечах. Тому ця вправа буде корисною для зняття цього навантаження, але робимо її обережно, як і всі інші вправи для спини і шиї. І остання вправа на сьогодні – це гойдання. Ця вправа допомагає пригадати нам матусині обійми, а цим допомагає нам заспокоїтися і зняти напругу. Тож, будь ласка, переходьте за посиланням, дивіться ці ролики, пригадуйте або вчіть ці вправи і використовуйте. Вони будуть корисними і щоб самому цим скористатися і допомогти самому собі, а також ви їх можете використовувати в своїй роботі, допомогти іншим.
Отже, ми пробіглися по нашим роликам психологічної підтримки. Тоді далі перейдемо з вами до нашої рубрики «Відповіді на питання». І першим питанням у нас було, як підтримати людину, в якої загинула близька людина. Отже, тут я хочу сказати, що немає правильного способу пережити горе, і як і немає чітко відведеного часу, за який людина має пережити це. На жаль, зараз через війну поруч з нами є люди в стані втрати, і ми маємо розуміти деякі речі про їхній стан. Нам варто пам'ятати про те, що людина, яка переживає втрату, вона часто буває сфокусована на проживанні горя. Тому розмови про минуле та майбутнє можуть не працювати. Також пам'ятаємо, що людина в такому стані має таку тунельну свідомість, і вона зосереджена на собі та своїх переживаннях. Вона сфокусована на внутрішньому світі і ніби як відірвана від зовнішнього світу, тому їй може бути потрібним заземлення. І це саме якраз те, про що ми говорили в тих вправах психологічної підтримки, про які я тільки що розповідала, які нам презентують Олена та Дмитро. Отже, якраз тут їх можна і використовувати. І також людина, пам'ятаємо, що горювання – це процес, який відбувається, іде у часі. І людина поступово проходить свої етапи проживання горя від шоку і заперечення до прийняття цієї ситуації, і вона не може перестрибнути ці етапи, і вона має якийсь мати час на проживання, на проходження саме цих етапів. Тому якраз іноді ми, не маючи таких знань, можемо намагатися підтримати цю людину в якийсь такий свій спосіб і стикаємося з тим, що це не працює, а іноді має якийсь такий результат не той, на який ми сподівалися. Що ж тоді я хочу вам сьогодні сказати, на що звернути увагу, що не працює. Отже, тут може не працювати те, що коли ми намагаємося людину втішати ніби таким світлим майбутнім. Але ми забуваємо про те, що в гострому стресі людину не цікавлять якісь перспективи. Вона зосереджена зараз на проживанні втрати, і їй потрібно дати право і час проживати своє горе. Тому якісь фрази, які будуть орієнтовані на майбутнє, що там «все мене, час лікує», «ти ще там одружишся», «будуть діти», «ти відбудуєш свій будинок» чи «налагодиш там все, що було», це все не працює. Також не працює і те, коли ми намагаємося ніби знайти якісь позитивні моменти в цій трагедії і цим ніби як знецінюємо цю втрату. Тут не працює раціоналізація і якесь таке навіювання позитиву. Тому не варто говорити щось такого на кшталт, загинув чоловік, та зате діти залишилися, що будинок зруйнований, зато машина є. Це так не працює. Також людина може розуміти, що могло бути гірше, але цим ви їй не допомагаєте, а лякаєте її ще більше. Також не працюють пошуки винного, коли ми можемо сказати, що там винні лікарі, чи командир, чи треба було якось вчасно реагувати. Цим самим такими фразами ми просто підсилюємо агресію тієї людини та загострюємо її почуття провини. А це може призвести і до якоїсь хвилі агресії в неї, або до агресії, направленої проти самої себе, до такої аутоагресії. Також можемо стикатися з тим, що не допомагають якісь такі певні релігійні, втішання релігійними віруваннями, що там це Божа воля, що ми маємо прийняти волю Божу, що тут просто варто пам'ятати, що
про якесь прийняття ми можемо говорити вже на останньому етапі цієї втрати, на прийнятті. Але поки людина знаходиться на перших етапах шоку, заперечення або злості, ці фрази не будуть їй допомагати. Вона може навіть вас не чути, і ви тим ще підсилите її якесь відчуття безпорадності та безвиході. Також нам самим буває дуже важко з цим всім, і ми можемо людині казати, що там візьми себе в руки, заспокойся, не плач, відпусти все це. Але насправді варто розуміти, що за такими фразами стоїть ніби те, що припини горювати, цим мені робиш важко, травмуєш мене. Тому не варто так казати. Іноді ми також починаємо розповідати якісь людині власні історії чи історії інших людей. І це також не працює, тому що, як ми пам'ятаємо, людина сфокусована сама на собі. Тому на етапі гострого горя це недоречно. Іноді буває такі історії корисними, але точно не на перших етапах. Також краще не говорити людині, що ви її розумієте. Що навіть якщо у вас і була подібна ситуація, але ви переживали її по-своєму саме через ваше власне світосприйняття. А пам'ятаємо про те, що в кожного все ж таки індивідуальна психіка, і люди по-своєму проживають втрату. Не варто також людину розпитувати про її горе, тому що ви можете просто не впоратися з тим, з чим ви можете стикнутися. Все, що може допомогти підтримати людину, яка переживає втрату, це, по суті, основи першої психологічної допомоги. Це проста людяна така підтримка, бути поруч, слухати її та допомогти задовольнити базові потреби. В цих випадках краще все ж таки нічого не сказати або бути поруч, чим сказати щось таке, що тільки погіршить стан людини. Також будьте, будь ласка, обережні зі словом «треба», що там тобі треба жити, тобі треба навчитися жити по-новому, треба бути сильним чи сильною, що єдине, коли доречні такі фрази зі словом «треба», це все ж таки фрази спрямовані на задоволення базових потреб, що тобі треба поїсти, тобі треба поспати, тобі треба вийти на вулицю, подихати повітрям, тобі, наприклад, там треба подихати повільніше або зробити якусь вправу на заземлення. Тільки у задоволення базових потреб ви можете використати такі фрази. Що ж тоді, як ми можемо висловити тоді своє співчуття, щоб не нашкодити людині? Краще сказати щось по типу того, що мені шкода, що вам доводиться переживати це. Я поруч. Проста така фраза, але дуже важлива. І не забуваємо питати людину про те, що чи ти не проти, якщо я тебе обійму, чи можна я візьму тебе за руку, що все ж таки на тілесний контакт ми просимо її дозволу. І іноді дійсно це буває доречним, але не забувайте про це спитати. Я хочу вас підтримати, як мені це зробити? Мені хочеться щось для вас зробити, щоб вам стало легше. Що це може бути? Я співчуваю вам. Я навіть не уявляю, як вам боляче, сумно чи тяжко. Ось декілька фраз, які можуть бути доречними, тому не забувайте, що про те, що ви б хотіли зробити, іноді та людина може не хотіти, щоб ви це робили. Тому краще перепитайте в неї про це. І нам з вами треба вчитися втішати людей правильно, вчитися розмовляти з ними правильно, для того, щоб дати їм право на проживання їх горя, саме тут і зараз, в той спосіб, в який вони можуть це робити. І щоб це не затягувалося, не переходило далі тоді в ускладнену утрату, яка потребує вже
тоді сторонньої допомоги. Отже, тоді по першому питанню, наче ми трохи розібралися з ним, переходимо тоді до другого питання. А друге питання в нас, чого не варто говорити військовим? От зараз в нашому оточенні дійсно багато військових. Це і рідні, друзі, сусіди, батьки дітей в школі, та й самі вчителі також йдуть до лав Сил оборони. А потім військові повертаються на ротацію, приходять у відпустки або мають поранення, потрапляють в лікарню, повертаються потім додому на реабілітацію. І от, наприклад, я часто чую від військових роздратування на такі питання, як, наприклад, там, а ти був на нулі? Чи ти когось вбивав? І скільки ти вбив? Чи було тобі страшно? Чи ти дійсно мав зброю і стріляв? Ну, от краще утриматися від подібних питань. Також варто утримуватися від таких узагальнень і коментарів на кшталт, що зараз у всіх військових ПТСР, там, посттравматичний стресовий розлад, порушена психіка, вони вже не будуть нормальними. Ну, на жаль, це не мої фантазії, а те, що я чую навкруги. Ну, це не так. Ми не можемо з вами про це говорити саме в такій формі. Ми знаємо те, що не в кожного, хто пережив події, які загрожували його життю чи життю інших людей, буде розвиватися посттравматичний стресовий розлад. Людина може мати достатньо внутрішнього ресурсу, може відновитися повністю потім в безпечному місці, або, наприклад, за необхідністю пропрацювати складні моменти із спеціалістом і відновитися. Тому не треба вішати подібних ярликів і лякати себе і самих військових цим також. Що ми можемо зробити поруч із військовими? Це просто посміхнутися доброзичливо, можливо, показати якийсь такий тілесний знак вдячності, наприклад, так кивнуть, замружившись і посміхнувшись, можливо, там покласти руку до серця і так нахилитися, показати, що я тобі вдячний. А в усьому іншому, то все ж таки варто також запитувати його про його потреби, що я можу тобі чимось допомогти, або я хотіла б допомогти, як це зробити, що б ти хотів, щоб я зробила. Не забувайте питати людей про це. Якщо сам військовий говорить про війну, то просто вислухайте це без коментарів. От можна сказати щось по типу того, що так, це дійсно дуже складний досвід. І не варто питати військового, а чому ти так зробив? А чому не так? Це ж було очевидно, що так було б краще. Насправді, ми не знаємо всіх обставин, і треба пам'ятати, що багато рішень приймаються під час великого стресу на адреналіні, і це може бути не завжди щось логічне, а такими запитаннями ви можете ще більше загострити відчуття провини у військового. Також не варто фантазувати та робити щось самому по типу намагатися нагодувати військового чи напоїти, якщо ви з ним зустрілися, і алкоголем в тому числі. Що часто ми хочемо як краще, але робимо це по-своєму. І от як приклад, на днях розмовляла з військовим, який повернувся на ротацію, і він сказав, що цивільні добре до нас ставилися, намагалися допомогти, постійно приносили нам цукерки, але ми дуже хотіли їсти. Не цукерки, ми просто хотіли їсти. Тому пам'ятайте про те, що краще запитати прямо. І в жодному разі не можна робити біля військового нічого несподіваного, жодних сюрпризів чи чогось, що має гучні звуки. Не підходити до військового ззаду, і також дуже важливо попередити про це дітей, що не треба плигати на спину військового, татові, якщо він повернувся з
на ротацію, тому що це просто небезпечно. І ще у нас було ще одне питання, що чому важкий психологічний стан довго не проходить? То, якщо коротко, то треба пам'ятати про те, що через повномасштабну війну ми всі з вами перебуваємо у хронічному стресі. На початку ми дуже сподівалися, що це все скоро закінчиться, але, на жаль, минув рік, і ми досі ще не знаємо, коли закінчиться війна. Ми пам'ятаємо, що після травматичних подій психіка починає своє відновлення в безпеці. Але де вона, наша безпека? Ми майже кожного дня чуємо про те, що летять ракети, летять безпілотники, або працює ППО, і ми не знаємо, де вони можуть впасти уламки. І через всі ці переживання, тривогу за рідних, за наших військових, майже кожен відчуває погіршення когнітивної сфери, що важко зосередитись, маємо проблеми з пам'яттю, порушений сон, тривогу, робимо якісь помилки. І також паралельно з усім цим ми стикаємося з втратами. І це не одна втрата, а зараз, на жаль, буває, що погані новини ми чуємо часто, що там знайомий загинув, там однокласник, там родич, на жаль. І психіка не встигає прожити одну втрату, як накладається іще декілька. І це тільки по людям. А ми пам'ятаємо, що так само важко, проходячи через усі етапи проживання втрати, психіка переживає і втрату роботи, і втрату безпеки, і втрату здоров'я чи працездатності, і втрату стосунків. Це все також йде через цей процес горювання. І зараз, на жаль, ми всі перебуваємо одночасно в багатьох паралельних процесах, і це ще й за відсутності безпеки. Тому зараз дуже важливо знати це, розуміти ці процеси, що відбуваються, і підтримувати себе. Не топити себе, що там дурень, сам винен, а підтримувати себе. Я вже говорила про це в роликах Олени та Дмитра. Там є такі вправи, які вчать нас підтримувати себе, які вчать нас бути опорою самому собі, коли немає іншої опори, коли немає людей поруч, ми маємо вчитися спиратися на себе. А також по можливості шукати для себе якесь тихе, затишне, безпечне по можливості місце, де є це відчуття безпеки, хоча б на короткий проміжок часу. Відпочивати там і набиратися сил, відновлюватися. Це може бути як реальне місце, так і якесь уявне, про яке ми говорили в наших роликах. Важливо шукати допомоги, звертатися до спеціалістів з психічного здоров'я, якщо є така потреба. І не забуваємо підтримувати один одного. І так, разом іти до перемоги. Дякую. Дуже дякую, Юлія. Дякую всім нашим учасникам, хто долучився до сьогоднішнього вебінару. Нагадуємо, що наші вебінари проходять в рамках проєкту «Екосистеми психологічної допомоги у сфері освіти». І кожного місяця ми з вами будемо зустрічатися на нові вебінари. Тож всім гарного і спокійного дня, бережіть себе, до побачення. І дуже раді, що ви доєдналися до нас сьогодні.